Добрий вечір. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. У випуску про таке. На Миколаївщині реалізують пілотний проєкт для агровиробників. У музеї імені Василя Верещагіна відбулась виставка пам'яті Михайла Терновського. Миколаївщина стала однією з пілотних областей, де впровадять новий онлайн-сервіс для агровиробників. Володимир Калашніков – фермер. Приїхав із села Підлісне Новоодеського району. Чоловік говорить, систему ще не випробовував, тому не знає, як вона працюватиме. Ну, так як ми живемо в селі, то предметом цієї справи, я думаю, буде не дуже легко. Чому? Тому що у формі онлайн, да, звіти, требують якісь терміни і сроки. Ти сьогодні не передав його в форму онлайн. Чому не передав? Слабий інтернет. Деяких людей взагалі немає комп'ютерів. В цьому плані треба вчитися. Мало того, не всі фермери, не всі бухгалтери, не всі спеціалісти володіють ще цією формою звітів. Так що, я думаю, з цими ділами паралельно треба і вчитися. Що собою являє онлайн-реєстр, розповіла Ірина Кіріна, начальниця відділу департаменту сільського розвитку Міністерства розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства. В першу чергу впровадження реєстру розраховано на допомогу аграріям, сільгосптоваровиробникам, тому що для них це, по-перше, буде джерело достовірної інформації про наявні державні програми, про їх напрямки, механізм їх надання, критерії отримувача коштів, терміни подання документів та розгляду. По-друге, вони полегшать їхня участь в участі, вірніше, полегшиться їхня участь чи доступ до цих програм, оскільки всі довідки, які вони раніше збирали по різним інстанціям в паперовому вигляді, вони зразу зможуть їх підтягти з цього реєстру, бо вони всі тут будуть. Володимир Попов, один із розробників системи, говорить, за допомогою такого онлайн-сервісу можна буде дізнатись про земельні ділянки, які перебувають у власності та користуванні, зареєстрованих тварин тощо. Всіми цими діями, які ми робили, ми спробували вирішити декілька речей. По-перше, це один з варіантів держави в смартфоні. По-друге, це безкоштовно, я наголошую, реєстр. Це досить важливо, як ми знали, спілкуючись з людьми з областей. По-друге, це реєстр, який дозволяє самореєстрацію. Тобто немає потреби ходити по кабінетах і так далі. Людина сама може зайти, побачити себе, як держава її бачить, як вона представлена зараз в чотирьох реєстрах, які ми об'єднуємо. Тобто ми не дублюємо інформацію, ми використовуємо інформацію в режимі онлайн з чотирьох державних реєстрів. Це реєстр речових прав, реєстр юридичних осіб, реєстр тварин та Держгеокадастр. Для впровадження пілотного проєкту нами було обрано три ОТГ. Це найбільші ОТГ, це Снігурівська ОТГ, Баштанська ОТГ та Новобузька ОТГ. Наші фахівці пройшли навчання зі спеціалістами, фахівцями Мирового банку. І десь 15 січня ми розпочинаємо роботу реєстра. Будемо виїжджати в ці ОТГ, будемо збирати малі фермерські господарства, одноосібні господарства і будемо їм допомагати реєструватися в зазначеному реєстрі. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Для пілотного проєкту було обрано Київську, Черкаську, Одеську, Львівську, Волинську та Миколаївську області. Після аналізу роботи та усунення усіх недоліків сервіс буде поширений на всю територію України. Рятувальники ліквідували умовну пожежу на території Миколаївського науково-дослідного експертного криміналістичного центру. За легендою, пожежа виникла в одному із кабінетів на другому поверсі будівлі центру. Робітників евакуювали. Адміністрація повідомляє, що в приміщенні виникла пожежа. Просимо вас зберігати спокій. Опуститися по складових місцях на перший поверх та вийти на вулицю. За викликом прибув караул 2-ї державної пожежно-рятувальної частини. Рятувальники встановили автоцистерну на пожежний гідрант та провели оперативне розгортання.
Один з робітників криміналістичного центру залишився на поверсі. Пожежні його евакуювали. За тактичним задумом, пожежа у нас виникла на другому поверсі. З будівлі було керівництвом закладу евакуйовано 180 осіб. Одну особу вони не змогли дорахуватися і вже пожежно-рятувальним підрозділом за допомогою рятувальних засобів дану особу було врятовано та передано працівникам швидкої медичної допомоги. Всього було залучено 2 одиниці техніки та 10 чоловік особового складу. На завершення представники Державної служби з надзвичайних ситуацій акцентували увагу на алгоритмі дій у разі пожежі на об'єкті з масовим перебуванням людей. Світлана Кльосова, новини на Суспільному, Миколаїв. Графіка, пейзажі, скульптури з дерева та портрети. У музеї імені Василя Верещагіна відкрили виставку пам'яті письменника та журналіста Михайла Терновського «Костичі-2019». Костичі – село в Баштанському районі Миколаївської області. Там і досі знаходиться дача Михайла Терновського, куди він запрошував художників та влаштовував пленери. На виставці представлені 87 робіт. Більшість із них написані саме на дачі. Бував у гостях і художник Вадим Пустильник. Ми проводили оці пленери, малювали міські пейзажі, архітектуру, як от у Романа, зарисовки отакі. І це нас теж вдохновляло. Це наше рідне місце. Що може художник ще сказати? На виставці представлені 2 скульптури з дерева та 3 картини майстра Сергія Пантелейчука. Підтримати батька прийшов 32-річний Тарас. Мені подобається батькова скульптура. Малюнки, в мене до них є питання, тому так. Малюнки мені також подобаються. Не всі, звісно, але є деякі добрі. Серед інших робіт, які сподобалися Тарасу, картини Дмитра Молдованова. Побачив от Молдованова. До того я знав Молдованова як примітивіста та більш такого лубочного постмодерніста. А це такі зовсім інші роботи. Вони також примітивні, але вже десь на фовісті більше схожі. От сьогодні я свій голос віддаю Молдованову. А це портрет самого Михайла Терновського. Написав його Микола Розін. На виставці художник відсутній. Назва роботи «Я з вами, друзі». Участь у виставці взяли 10 художників. Подивитися роботи прийшла 16-річна Софія Суворова. Її бабуся товаришує з дружиною Михайла Терновського Ларисою Терновською. Дівчинка пригадує, як була у Терновських в гостях. Там вперше побачила картину з коровами, яка представлена на виставці. Я там сиділа, і у неї були біля стінки ці картини. Ще не було виставок і так далі. І ось це я запам'ятала цих корів, і ось вони тут, і тому вони мені більш всього сподобалися. Виставка триватиме до 12 січня 2020 року. Світлана Кльосова, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому у мене все. Більше новин у наступному випуску о 19:00. До зустрічі.